Сучасний та багатофункціональний новий спортивний майданчик з'явився у місті Біляївка Одеської області. На території комплексу розміщені футбольне міні-поле, баскетбольний та атлетичний майданчик. Ми довго чекали, і, звісно, це необхідно, треба, щоб молодь розвивалась, бо якщо зараз молодь, я так замічаю, от, допустимо, ми там грали, сидіть в телефонах і все. Я як-то стараюсь їх витягувати, вони щось не хочуть, бо немає нормальних площадок. А тут підстроїли площадку, будемо витягувати зараз молодь, будемо старатися. Ставить і на спорт. Ми відкриваємо перший з 12 багатофункціональних спортивних майданчиків, які з'являються, вже фактично з'явилися на мапі Одещини завдяки ініціативі голови Одеської обласної державної адміністрації. Зазначу, на будівництво багатофункціонального майданчика спрямували понад 3 мільйони гривень з обласного та місцевого бюджетів. До кінця року планують відкрити ще декілька таких спортивних об'єктів у різних районах регіону. Нагадаю, цьогоріч в Одеській області вже відкрили 8 міні-футбольних майданчиків. Триває будівництво спортивних палаців у Балті та Ізмаїлі.